Львівське сміття доїхало до Кіровоградської області. Напередодні двометрова гора непотребу з'явилася поблизу села Диківка. Місцеві мешканці, правоохоронці та екологи одразу встановили походження відходів. За знайденими шкільними зошитами та квитанціями наразі вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Тим часом міський голова Львова Андрій Садовий заявив, що в місті зібралося близько 1000 тонн сміття і щодня його стає більше. За словами Садового, перевізники відмовляються вивозити непотріб за межі області, бояться, що їхні машини затримають. На сьогоднішній день більше 1000 тонн відходів не вивезено зі Львова, 257 майданчиків є переповнені. Всі машини, які сьогодні транспортують відходи за межі Львівської області, є заблоковані. Це приблизно 50 машин по Україні. Я, правда, не знаю, кому в голову прийшла така думка одночасно блокувати всі машини, які везуть сміття зі Львова по Україні.